Анастасія Кускова захворіла на COVID-19 в грудні 2020 року. На третій день втратила смак та нюх. На сьомий місяць після хвороби Анастасія не повністю відчуває запахи, а деякі продукти взагалі не може їсти. Дуже непривично. Це дуже незвично. Намагаюся абстрагуватися від всього цього. В голові згадую, який на смак борщ, смажена картопля і таке інше. Наприклад, я можу пити каву, але пахне не кавою, а шашликом. А коли їм смажені яйця, таке відчуття, що хтось підлив туди ацетону. Анастасія зверталася до сімейного лікаря. Там її порекомендували тренувати рецептори, але поки що безрезультативно. Питаюсь, як рекомендували. Намагаюся, як рекомендували лікарі, робити різкі вдихи. Наприклад, нюхати якісь різкі запахи. Але поки що це не працює. На жаль. Один день мені здається, що рецептори відновлюються, а в інший взагалі нічого не відчуваю. Лікарка-інфекціоністка Світлана Федорова говорить, це один із симптомів постковідного синдрому і радить звернутися до отоларинголога. Це стимуляція цих рецепторів і вони будуть встановлюватися і це буде нормально, але ми можемо їм допомагати. Ну, перш за все, я би рекомендувала таким людям все ж таки звернутися до лікарів, щоб визначити, чи не є якісь зміни в слизовій оболонці, можливо, є ще якісь причини. Відновити рецептори можна і в домашніх умовах. Промивання слизової носоглотки сольовими розчинами – це стимуляція своїх рецепторів, можливо, маслами ароматизованими, такими як чайне дерево, кардамон, наприклад. Виявляти в себе так у мозку такі спогади про якісь запахи – лимон, часник, ті, що нам знайомі, підносити до свого носу цей лимончик і заставляти мозок згадати, який це був запах. За словами Світлани Федорової, тренувати рецептори треба протягом кількох місяців. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.